Доброго дня, шановні члени виконкому. Довожу до вашого відома інформацію про діяльність КП «Долінінвест», яке я очолював за період 20-го, частини 21-го року. Я не знаю, в принципі, хто було написано, якщо ви цікавились, якщо вам буде цікаво, я буду розповідати, а так мені буде наголосити на тому, що на даний момент по результатах роботи за останні півтора року у нас на залишку лишилося біля 10 мільйонів майна, обладнання і всякого іншого, що було надбано за міжнародні кошти, і на які, я надіюся, з допомоги спеціально створеної комісії і ваш в тому числі, правильно направити все існуюче майно на користь громади. Тому що на даний момент воно все просторіє, стоїть і чекає правильного рішення з боку членів виконкому і депутатів міської ради. Це коротко резюме по всій видів діяльності. Ми поставили, купили приміщення, облаштували завод. Ми відремонтували приміщення на промисловий 5 на 600 квадратних метрів, яке стоїть, теж пустує, чекає використання. Ми купили сільськогосподарської техніки майже на 900 тисяч, яке стоїть в комгоспі, теж чекає використання. І фактично ми зробили все, тепер тільки дати можливість то запрацювати. Отак коротко про результати нашої діяльності. Чи є запитання до Олександра Романовича? Немає? Дякую, Олександр Романович. Техніку ми оцінили, особливо Володимир Тарасович, коли взимку ми мали змогу там додатково змогти очищувати наші вулиці від снігу. Я надіюся, що в скорому часі ми запустимо лінію. Так, світло вже підключено. Вже підключено, момент там благоустрій завершується. На стадії завершення, до кінця місяця буде готово. Так, в робочому порядку ви доповіжте тоді, будь ласка, дату, коли приїде та виробник лінії, щоб ми зробили постановку. Домовились ми з місцевими підприємцями про завантаження її цього пробного пусту та сировиною. Ну і всі інші моменти, які потрібно. Я думаю, що в найближчий час вже в практичній площині ми покажемо та результати реалізації. Так, повністю стоїть поки що. Тому так. Звичайно, є питання, є проблемне, але ну, процеси вони будуть вирішуватись. Ми ще не маємо результату, тому що не закінчився прийом звіту європейськими партнерами. Наслідки звіту, там результати обов'язково ми вам скажемо, які будуть. Наперед спрогнозувати зараз не можу. Там непроста ситуація, я про неї говорив ще на сесії. Але ну, остаточні результати будуть вже, коли буде офіційне рішення комісії. По передачі і використанню майна є відповідне розпорядження міського голови. Комісія працює, проводить інвентаризацію. Відповідно, ми будемо давати рекомендації, щоб і депутат, і виконавчий комітет приймали відповідне рішення щодо використання майна. Якщо немає запитань, зауважень, пропозицій до проекту рішення, він у вас є, інформацію беремо до уваги, тоді прошу за даний проєкт рішення голосувати. Хто за, прошу опустити. Хто проти, отримався. Один отримався. Рішення прийнято. Дякую.